Вітаю всіх! Сьогодні почнемо серветочку з двох частин. Така робота на легку, можна так сказати, щоб розслабитись. Гачок 1,5, номер 2 кловер. Пряжа та сама улюблена, вівчарі етнокотон, 600 метрів в 100 грамах. Серветочка малесенька. В Пінтересті досить популярна ця схемка з рельєфними стовпчиками, так що, я думаю, вам сподобається. Починаємо з магічної петлі і всередину пров'язуємо 12 стовпчиків з одним накидом. Так, 3 петлі підйому, це перший стовпчик. Другий, третій, четвертий і так 12 штук. Є, прив'язала 12 стовпчик. Тепер затягуємо. Спочатку смикаємо за довгий хвостик і дивимося, яке кільце підтягується. І тепер за нього ми робимо коло. Дуже сильно не затягуємо, щоб не було хвилями, але й дивимося так, щоб от є. А далі в нас будуть рельєфні стовпчики. По 2 рельєфних стовпчика лицьових за кожен стовпчик. Сліпою петлею, фокус є. Сліпою петлею з'єднуємося в третю петлю підйому. Петля підйому і рельєфний стовпчик без накиду за 3 петлі підйому. 2 повітряні петлі. Це у нас початковий рельєфний стовпчик. Накид. І ще один за цей самий стовпчик. Накид, 2 стовпчика за наступний. Два. Накид. І за наступний також 2. Таким чином ми обв'язуємо кожен стовпчик. Будьте уважні, в цьому ряді в нас має вийти 24 рельєфних стовпчика, враховуючи ось цей початковий. Пров'язуєте в кінці сліпа петля в другу петлю підйому. Закінчили другий ряд сліпою петлею. Третій ряд починається так само. Петля підйому, стовпчик без накиду, за петлі підйому попереднього ряду. 2 повітряні петлі. Це початковий рельєфний стовпчик. За наступний стовпчик ми пров'язуємо 2 рельєфних. За наступний 1. Наступний стовпчик 2 рельєфних. І таким чином чергуємо. В даному ряді в нас має вийти 36 рельєфних стовпчиків. Тут 1, тут 2. 1 і 2. Будьте уважні. Пров'яжете по колу, з'єднатись сліпою петлею в вершину. Закінчуємо третій ряд. Сліпа петля в другу петлю підйому. В четвертому ряді 2 перших стовпчика в нас будуть звичайними стовпчиками з одним накидом. Тобто просто беремо 3 петлі підйому, накид, і в наступний стовпчик з накидом. За наступний рельєфний стовпчик ми маємо прив'язати 3 рельєфних стовпчика.
перший, другий і третій. Наступні 2 стовпчика пров'язуємо простими стовпчиками з накидом. 1, 2. Третій пров'язуємо 3 рельєфними стовпчиками навколо одного. Знову 2 стовпчика. 1, 2. Ось таким чином ми пров'язуємо по колу. У нас рапорт складається з 2 стовпчиків звичайних і 3 рельєфних стовпчика над одним рельєфним стовпчиком. Знов 2 стовпчика звичайних і 3 рельєфних стовпчика. Ось тут в кінці у вас буде 3 рельєфних стовпчика і з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Закінчимо 4-й ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. Знову підряд 2 стовпчика звичайних. Тобто 3 петлі підйому – це перший стовпчик, і за наступний стовпчик також стовпчик з накидом. Далі в нас йде чергування. Пишний стовпчик, рельєфний стовпчик з одним накидом і знову пишний стовпчик. Ми будемо працювати над ось цими 3 рельєфними стовпчиками. І так, протягуємо перший накид, другий накид, третій, ну і четвертий буде якраз саме то. В кого не виходять пишні стовпчики, а можете спробувати просто кластера в'язати. Накид, рельєфний стовпчик над центральним рельєфним. І знову витягнули перший, другий, третій, четвертий. Накид, 2 стовпчика з накидом підряд перший і в наступний стовпчик другий. Ось таким чином. 2 шишечки виходить. Накид за перший рельєфний. Витягуємо 4 накиди. Перший витягнули. Другий. Може бути незручно. Третій. І четвертий. Не дуже зручно. Тепер накид, рельєфний стовпчик над рельєфним. І знову витягуємо 4. 1, 2, 3 і 4. Закрили. 2 стовпчика. Перший, другий. Ось таким чином ми пров'язуємо по колу. Ось такі шишечки розходитись. А в кінці з'єднатися в третю петлю підйому. Завершуємо даний ряд сліпою петлею в третю петлю підйому. В наступному ряді, це вже ряд на 6-й, на самому початку у нас має бути 2 рельєфних стовпчика з однією вершиною. Щоб це зробити, ми спочатку, от без петлі підйому, відразу пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду і одну повітряну петлю. Накид і рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчику. Ось це у нас буде початковий такий стовпчик подвійний. Далі 2 повітряні петлі. 1, 2.
Знову пишний стовпчик, тільки один навколо ось цього центрального рельєфного стовпчика. Один. Тут обережно, щоб не витягнути зайві ниточки. 2, 3, 4. Закріпили. 2 повітряні петлі, 2 рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перша ніжка пров'язується за перший стовпчик з накидом, друга ніжка за другий. І разом 2 повітряні петлі. Знов пишний стовпчик. Перший, другий, третій, четвертий. З'єднали. Разом 2 повітряні петлі. Таким чином ми обходимо по колу, в кінці з'єднатися стовпчиком без накиду в вершину. Я покажу. До зустрічі в кінці. Не поспішайте, щоб не повисмикували ниточки, тому що прийдеться перев'язувати. Закінчуємо даний ряд стовпчиком без накиду в вершину. Ось наша вершина, стовпчик без накиду. Наступний ряд, 7. В нас також 2 стовпчика з однією вершиною, тільки простих стовпчика з одним накидом. Для того, щоб зробити перший стовпчик і не було ось цієї дивної дірки, я рекомендую зробити ось наступним чином. Стовпчик без накиду, плюс 1 повітряна петля. Перший недов'язаний стовпчик з одним накидом. І ось у нас початковий елемент. Далі арка з 3 повітряних петель. 1, 2, 3. 2 стовпчика з одною вершиною. Перша ніжка в ту ж арку, куди ми вже пров'язували. Друга ніжка в наступну арку. 1, 2, 3. Накид. І продовжуємо в тому самому дусі. 2 стовпчика з однієї вершини. 1, 2, 3. Накид. Накид. І ось таким чином ми обв'язуємо по колу. А ось наступний ряд вже з'єднатись просто сліпою петлею. Ось тут вершина. Так, і останній легенький ряд на сьогодні. Сліпа петля. З'єднуємося в вершину. Трошки підтягнули. Рельєфний, спочатку повітряну петлю підйому, потім рельєфний стовпчик без накиду. 2 повітряні петлі. 3 стовпчика з накидом в арку. 1, 2, 3. Рельєфний стовпчик з накидом навколо 2 стовпчиків з однією вершиною. Знову 3 стовпчика з одним накидом. І таким чином ми обходимо по колу. Дуже легкий ряд такий, на закуску, можна сказати. Тому з легких вам петельок перевіряйте, щоб все зійшлося. Серветка не має братись хвилями, то ось вона лежить. Зустрінемося вже в наступній частині. Будемо завершувати дану серветку.